як я не піду, як я бачу, що робиться. Ну, я не хочу, щоб ця гадость зайшла в мій дім. Я не хочу, щоб ця гадость топтала мою землю. Я не хочу. Це пан Іван, священнослужитель, багатодітний батько та за сумісництвом захисник України. З квітня 2022 року несе службу у 65-й механізованій бригаді. Та до початку повномасштабного вторгнення чоловік опікувався центром допомоги нарко- та алкозалежним. Моє життя змінилося. Я прийняв Христа в серце своє і став віруючим. І з тих пір, це з 96-го року, в моєму житті почалися якісь такі інтересні события, всякі переміни почалися. Ну, і пішло, пішло. Всі ми зараз, тобто, якщо не військовий, то працює на армії, бо у нас у одних зараз біда, в нашому домі біда. Це прикро, що хтось не розуміє цього і думає, що це так якась, ну, та це не очередна якась ігра там. Ні, нічого подобного, це біда. Про те, що вирішив піти до війська, зізнався дружині не одразу. Самостійно пішов до військомату та, як зазначає захисник, просто випросив собі повістку. Дружина, це не то, що без всяких. Дружина в мене взагалі молодець. І мама, і діти, всі, всі. І друзі є, які підтримують постійно, постійно підтримують. Мої друзі, це без яких неможливо. Вона зразу не знала, бо я, ну, як сказати, як пішов, то я ходив там одного чоловіка, дергав, кажу, давай мені повістку. Він каже, яка тобі повістка у тебе? Каже, ну, тобі не положено. Ну, тобто, я опікун там і багатодітний батько, типу. Яка повістка? Кажу, повістку давай, давай мені повістку. Батя, саме з таким позивним чоловік живе вже 2 роки. Зізнається, це ім'я йому подобається, та й загалом добре його характеризує. Разом з дружиною він виховує 8 дітей, та й побратими вже стали для нього рідними. Дали, бо багато дітей, може, за цього зразу дали, батя. А так, в принципі, вже це вже стало, як можна сказати, оправданням моєї позиції. Тобто, як і батька. Це позивний мій по житті, ну, можна так сказати. Ну, якби от для багатьох я був батьком. Не тільки для своїх дітей, ну і для других людей, для тих, в кого я, ну, з ким я спілкувався, в кого я вкладав своє, як то кажуть, життя. На фронті чоловік виконує важливу місію, надає емоційну підтримку військовим та допомагає їм знайти шлях до Бога. Я нічого другого не знайшов для себе, як піти туди до хлопців, щоб, як то кажуть, щоб Христос мог бути там з ними через окопи, через ті ситуації, ті обставини, щоб може бути рядом в той час, коли вони цього особливо потребують. Тому що тут якось, ну, тут добре, тут, що тут є священники, все це добре. Ну там. Там зовсім інше. Також пан Іван займається евакуацією поранених. Разом з побратимами під обстрілами намагається врятувати життя кожного, навіть під загрозою втратити власне. Багато дуже вивіз хлопців і залітав в такі міста, де, ну, де було, ну, це не хочу нічого казати, але я заїжджав туди. Я в такому віччі був. Був один момент, коли пацани попали наші, і вони були поранені, і їх не могли витащити. Довго йшла евакуація, коротше, і мене так порвало все внутрі, тому що я, коротше, я руководив евакуацією. І це було саме страшне для мене, тому що одного ми вже загубили, вони були поранені, вони тащили друг друга, виходить далеко, людей не вистачає, все треба якось організовувати. І комбат дав мені можливість, ну, щоб я займався цим. Я старався забрати всіх, кого міг. Я навіть не задумався над тим, що я кожен день по 2-3 рази, коротше, я, можна сказати, ну, був на волоске. І я потім почав вже аналіз, ну, як то аналіз проводиш, і думаєш, ти що, я туди заїжджав, а там напряму, там такі прямі, коротше, йдуть, ну, там практично там не автівки, не якась друга техніка там, не могла навіть розвернутися. Разом з батьою служить і його син Іван. Хлопцеві всього 24 роки, 4 з яких чоловік віддав військовій службі. Після школи вступив у військо за контрактом та з початку війни служить разом з батьком та займається порятунком поранених бійців. 20-й рік я пішов в армію. Сам? На строкову службу, так. Відслужив 1,5 роки, приїхав додому, побув пару місяців, почалась війна, поїхав на війну. Усвідомлювали то, що, як то кажуть,
що треба щось робити просто. Ну, що неспокійно, то просто сидіти, чогось чекати, не зрозуміючи чого. І, ну, від того нікому легше не буде. Тобто, ну. А оскільки я був, ну, недавно тільки звільнився, були, як то кажуть, у мене і свій підрозділ, звідки я звільнився, я позвонив, запитав, що, чи є місце. Мені відказували перші два дні. Я їх дзвонив, казали, що поки почекаємо, ми ще самі не знаємо, що буде. Тобто на третій день дійсно вже не витримав та й позвонив, що я їду вже. Починав Іван з піхотинця. Сьогодні ж він старший сержант. Півтора роки ми були, ну, піхотою. Тобто дійсно стояли на позиціях, на гарячих точках, тобто в одному напрямку, потім перейшли в інший, на котрому зараз вже. Потім стали евакуаційною групою, тобто витаскували, витягували поранених, нас підвозили до точки, де штурми йшли. Ми підходили, витягували хлопців з цих обстрілів. По нам працювали дуже багато, тому що це завжди дуже така жирна ціль. Іван зізнається, відчуває додаткову відповідальність у службі з батьком. Намагається не підвести. Та спільними зусиллями родина допомагає тим, хто найбільше цього потребує. Роблю, що треба, тобто, що вважаю, як то кажуть, за потрібним. І, слава Богу, батько поруч, котрий завжди по-батьківськи, знаєте, і підскаже. На війні чоловік опанував чимало професій та каже, що українські військові – універсальні бійці, які щодня старанно виборюють перемогу для батьківщини. Це, ну, як взаємодія всіх, це пазли, котрі мають працювати, щоб була одна картинка. Тому що без одного, наприклад, без одної шестеренки там, того же пазла не буде все взаємодіяти так, як воно взаємодіє. Ну, якось так. І кожен старається, як кажуть, свою лепту вносити. От і все. Робимо, що можемо. Я ще казав, що ми звичайні люди, і то, що там кажуть, о, я би так не зміг, то все брехня. Головне – це себе просто трошки перебороти, тому що, як то кажуть, знаєте, перед прыжком в басейн завжди страшно. І чим довше стоїш, тим ти більше, коротше, кажеш, що ні, я не можу, в мене коліна трусяться. Треба просто не думаючи, ну, думаючи, але не вагаючись зробити той крок, якщо ти знаєш, що це правильно. Зараз захисники вдома. Відпочивають разом з сім'єю. Та найближчими днями знову відправляться для оборони рідної землі.